Спеціально до тижня глухих, який відзначають в останній тиждень вересня, спікер Верховної Ради Дмитро Разумков записав відеозвернення на мові жестів. Він пообіцяв сприяння розвитку жестової мови в країні. До Разумкова приєдналися ще декілька міністрів нового уряду. Вони записали подібні відеоповідомлення. Тиждень глухих відзначають з 2018 року і завершується він у неділю з міжнародним днем глухих, який цьогоріч відзначають 29 вересня. А журналісти 9 каналу готують сюжет про долю усередку українського товариства глухих нашої області.